цієї ночі великого лиха наробила пожежа. Загорівся приватний будинок. О 21 годині 40 хвилин до пожежно-рятувальної частини від перехожого надійшло повідомлення про загоряння житлового будинку за адресою Соборна, 131. Рятувальники примчали негайно і кинулись рятувати будинок. О 22 годині 34 хвилини пожежу було ліквідовано. Зі слів вогнеборців, під час спалаху у будинку знаходилось 3 людини. Їм вдалося вибратись із полум'я самостійно ще до виклику вогнеборців. Найбільше постраждала жінка 1965 року народження. Вона отримала термічні опіки полум'я. 11 листопада 2021 року о 21 годині 40 хвилин надійшло повідомлення на пульт зв'язку частини 25-ї державної пожежно-рятувальної частини про те, що виникло загорання житлового будинку за адресою місто Подільськ, вулиця Соборна, 131. Після отримання повідомлення одразу ж було направлено пожежно-рятувальне відділення для ліквідації пожежі. По прибуттю було встановлено про те, що виникло загорання багатоквартирного житлового будинку. Пожежею було знищено частково дах, перекриття, житлову кімнату, домашнє майно, речі та меблі. А також на місці виклику було виявлено потерпілу жінку, яку одразу вже передали до карети швидкої допомоги та відвезли до Подільської міської лікарні. Ймовірна причина пожежі – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. А ось думки доньки та сестри потерпілої зовсім інші. Вони запевняють, що це не нещасний випадок. Каже, що мати із братом та його дружиною винаймали цей будинок. А останнім часом власниця будинку наполягала на тому, аби вони з'їхали. Там вона спала, відкриваються двері, і бачать, що щось летить на її кроваті, в диму все. Ну, правда, понятно, что пока они, он ее встал, пока встал с женой, этот дым уже начал, вот этот плавится, все плавится. Не, они выбежали, давай маму вытягивай, она горела вся. Все в дыму невозможно было, такой был дым, прямо такая температура, что невозможно. Ну вот посмотрите, версия, что печка, нет, вот как на нее бросили, вот тут кровать, вот и горела. Зі слів самої ж господарки дому, вона каже, що це дім її батька, в якому ніхто не проживав. І вона дала можливість жити цим людям задля того, аби вони доглядали за будинком. Коли дізналась про пожежу, була вкрай розчарована. Нам вдалося поспілкуватися в телефонному режимі із першим свідком цієї події. Саме він викликав рятівників. Алло. Доброго дня. Добре. Це вас турбує Подільське ефірне телебачення. Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись? По якому питанню ви хочете запитати? Я би хотіла запитати, ми знаємо, що ви вчора ввечері стали свідком пожежі. Ну, как бы да, я вызывал просто пожарку и скорую. Угу. Саме ви викликали рятівників, так? Да. А скажіть, будь ласка, що відбувалося, що ви бачили особисто? Я знаходився возле піцерії, вийшов до машини, бачу дим, люди щось там кричали. Потім до мене підбігли, попросили визвати, я визвав. Угу. Там люди були, я близько не підходив, я був там, я ж кажу, я вийшов до машини і визвав, а потім я уїхав. Також ми поспілкувалися з однією із сусідок. І ось, що вона розповідає про той вечір напередодні пожежі. В цій мусорці вона все заносила туди. Ага. Все, повністю все. Ну, один вийшов, этот циган какой-то, он весь в крові, думаю, или они там дрались, ну что-то было. Ну резко, да? Резко, резко, очень резко. Наразі постраждала жінка перебуває в реанімаційному відділенні Подільської міської лікарні. Лікарі продовжують боротися за її життя. Стан хворої дуже тяжкий, його не можна зараз назвати стабільним. Процент опіків більше 90%, 95-99%. Такий стан не дозволяє нам її транспортувати в опіковий центр в Одесу. Ми консультувалися з опіковими спеціалістами, комбустіологами. Нам дані рекомендації, як її реанімувати і стабілізувати стан. І як тільки вона буде стабільна, ми її спецтранспортом переправимо в опіковий центр. А, на жаль, зараз це зробити не можна. На даний час хвора в реанімаційному відділенні, зроблено вже дві
перев'язки зночі, зроблено часткове видалення пошкоджених тканин, інтенсивно проводиться лікування. Наші лікарі, реаніматологи в більшості, в меншості ми, травматологи, робимо все можливе, щоб стан її стабілізувати і вона вижила. Маємо надію, що стан потерпілої значно покращиться. Ми співчуваємо цій подільській родині. Хоч і версії рятівників та родичів потерпілих різняться, але на це є відповідні органи, котрі розслідують дану справу. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.